Фракція "Народний фронт" буде підтримувати обидві постанови для того, щоб пришвидшити процес зняття депутатської недоторканності як атавізм. Але хочу звернутися до всіх. Депутатська недоторканність зараз дозволяє п'ятій колоні Кремля тут себе почуватися вільно, розглагольствувати з трибуни, розказувати нам про Революцію Гідності, як вчора робили представники злочинного блоку. І я вважаю, що якнайшвидше зняття депутатської недоторканності дозволить нарешті Службі безпеки України та іншим правоохоронним органам притягнути до відповідальності всіх тих, хто винен в тому, що Україна зараз в такому стані.